Ця будівля, напевно, сьогодні найбільша родзинка району Пентагон. Просто біля центральної дороги, яка веде на замок Паланок, стоїть ця занедбана та трохи моторошна будівля. Місцеві згадують, тут колись було хороше кафе. Ой, це було прекрасне кафе, дівчинка, прекрасне. Оформлено внутрі, зумітельне. Прекрасна кухня, дешевося, а зараз все розвалили. Що про це казати? Пані Олені не пощастило, напевно, найбільше, бо вона живе навпроти цієї будівлі. Каже, не розуміє, чому сюди не приїздить поліція, адже біля цієї будівлі постійно збираються молоді люди, які п'ють та порушують спокій. Міська міліція розганяє бабушек, які продають там або літр малини, або там якісь свої, що виростить на огороді, а вона таке не бачить. Та хай би раз подежурили один, два, три ночі і подивилися, що там робиться. Що вони рішають, що пенсіонери в 70 років мають іти і розбиратися з тим. Ти коли в 2-3 години прокидаєшся від реготу, від ругані, то приємно. Не розумієш, чи то в тебе під воротами, чи то в тебе в дворі, чи то в тебе там. Жінка каже, поки літо, людей, що там ночують, вона не часто бачить, але взимку в будівлі ховаються без хатки. Також приміщення використовують як вбиральню, що також заважає нормально жити. І де наші прекрасні всі органи, які оцю будівлю закинули, і тут взагалі не знати, що тут така вонь стала, що жити не можна. Специфічний запах такий, я не знаю, що там буває. Та на цій будівлі принади району не закінчуються. Благоустроєм не задоволені і самі місцеві. На нулю благоустрій, нульовий. Ви розумієте, то ужас іде, що це творить. Правда, люди винуваті, але все одно люди ж платять такі гроші. Те, що до такого занедбаного стану доклали руку і самі люди, також видно. На вулицях лежить скло та сміття. Прибирати його тут нікому, бо навіть те, що мали б робити в ІТВ-сервісі, тут зробили аби як. Зрізане гілля ніхто не прибрав, обстригали кущі вибірково. Те, що тут не завадила б рука хорошого господаря, залишається фактом.